Це вже не примусова мобілізація, а престижна служба, у Міноборони приголомшили всіх різкою зміною методів. Українці отримають можливість обрати підрозділ, у якому будуть нести службу. Заступник міністра оборони України Наталія Калмикова та співзасновник SEO-сайту пошуку роботи UORK Артур Міхно підписали угоду про співпрацю в рамках проекту «Рекрутина». Про це йдеться у публікації прес-служби міністерства. Система сучасного підбору кадрів для Збройних сил України має запрацювати якнайшвидше. Адже війська потребують фахових спеціалістів, а люди мають чітко розуміти, в яку частину і на яку військову спеціальність вони йтимуть. Рекрутингова компанія надаватиме послуги в інтересах армії безкоштовно, підкреслила Калмикова. Артур Міхно зі свого боку зазначив, що його компанія готова запропонувати послуги для системного підходу щодо залучення військовозобов'язаних до лав Збройних сил. Сьогодні Збройні сили країни потребують дуже багато спеціалістів із цивільними спеціальностями. Це і водії, і слюсарі, і газозварники, і будівельники. Ми хочемо надати можливість підрозділам набирати фахових військовослужбовців, які мають відповідний досвід в цивільному житті. Ця співпраця зробить наше військо набагато ефективнішим, сказав керівник UORK. Повідомляється, що це вже друга рекрутингова компанія, з якою Міноборони уклало угоду. Також міністерство продовжує переговори з низкою інших учасників ринку працевлаштування. Раніше портал «Стіна» повідомляв, що глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що на українців чекає найскладніша в історії зима. Також ми писали, що автомобілі забиратимуть із дворів та вулиць, а потім продаватимуть на аукціоні, що про це відомо. Нагадуємо, що українцям розповіли, що робити, якщо у маршрутці чи автобусі замість квитка дали повістку.